Джеймс Кемерон поділився новинами про своїх аватарів. Режисер поки що не переносить дату релізу – грудень 18-го. Але й остаточно нічого не обіцяє. Якщо буде потрібно, відкладу прем'єру, заявив він. І додав, що головне не дата показу другої частини, а періодичність, з якої виходитимуть усі інші по картині в рік. А ще Кемерон розповів, чого чекати від усіх наступних аватарів. Це буде сімейне кіно. Історія Джейка, Нейтірі та їхніх дітей. А яким буде п'ятий інший світ, та що поєднало Деніала Редкліффа із Закарі Куїнто, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. 43-річна Кейт Бекінсейл встигла втілити безліч образів, навіть із різних епох. Наприклад, її героїня у фільмі «Кохання та дружба» може відкликається на ім'я Леді Сьюзан, але гарними манерами точно не вирізняється. Боюся, Леді Сьюзан Вернон добряче зіпсує нам життя. Залюбки. Але більшості кіноманів, згадуючи про Бекінсейл, першою на розум все ж спадає вампірша Селіна із франшизи «Інший світ». Кейт не проти і з радістю погодилась вже вп'яте втілити знайомого персонажа. Чого ж чекати глядачам від картини «Інший світ 5. Війна крові»? Клани вампірів та ліканів воюють століттями, перетворюючи наш світ на поле битви. Селіна повернулася, аби нарешті поставити крапку у багаторічному кривавому протистоянні. Навіть якщо їй доведеться пожертвувати власним життям. Чи вдасться героїні здійснити небезпечну місію, широкий загал дізнається 6 січня наступного року. Разом із Бекінсейл до франшизи повернулись Тео Джеймс та зірка «Гри престолів» Чарльз Денс. Деніал Редкліф теж не проти повернутись до своєї знакової франшизи. В одному з недавніх інтерв'ю він заявив, що залюбки знову постане в образі Гаррі Поттера. Та не дивлячись на приємні спогади, за останні 4 роки актор довів, що в жодному разі не є заручником одного образу. Пригадати хоча б моторошну стрічку «Людина-швейцарський ніж», де Редкліфу дісталась роль багатофункціонального трупа на ім'я Мені. Ти диво. Чи у мене галюцинації? А тепер Деніал зголосився на дуже небезпечну місію – подолати мексиканський наркокартель. Фільм «Ми не забудемо» заснований на реальній історії протистояння хакерської організації «Анонімус» та злочинного синдикату. Разом з Редкліфом демонструватиме надзвичайні здібності у мережі зірка франшизи «Стартрек» Закарі Куїнто. Нагадаємо, остання на сьогоднішній день частина фантастичної саги із підзаголовком «За межами Всесвіту» побачила світ у липні цього року. Ну, хоч загину не сам. Що ж, це типово.